Деякі картини можуть не давати вам спокою, бо наповнені особливим змістом. Саме про таку творчість будемо говорити сьогодні з Валентиною Яровенко, засновницею арт-простору у Дніпрі. І я дуже рада, що ви прийшли до нашої студії. У вас зараз з'явився такий простір, де є багато робіт, дуже цікавих робіт. І ви можете сьогодні поділитися з нами, з нашими глядачами, тим, що представлено і на що потрібно звертати особливу увагу. Так? Бо ви вже як експерт є в такому напрямку. Тож, що це за роботи? Будь ласка, пані Валентина, розкажіть про них, і ми будемо знати більше. Ну, добрый день, во-первых. Здравствуйте. Очень приятно, что вы меня пригласили. Спасибо большое. По поводу работ. Разные работы представлены в нашем арт-пространстве. Одна из работ вот это «Зірка в бокалі». Это украинский художник интересный. Его работы также представлены в нашей галерее. Вторая работа – это Оксана Мась. Ну, я позже несколько слов расскажу. Это наша гордость, что такого уровня художники представлены в нашем пространстве. Чуть позже расскажу, кто это. Так, трошки про неї ще більше поговоримо, але ж у вас не лише картини є, так? І ось цей простір ви намагаєтесь наповнювати чимось особливим. На що ви звертаєте увагу і як відбираєте те, що там буде? Да, у нас действительно, у нас не совсем арт-галерея, у нас арт-пространство, у нас представлены не только картины, но и керамика, различные предметы декора, и мы открыты для работы, сотрудничества с талантливыми художниками и другими представителями мира искусства, это, возможно, какое-то декоративно-прикладное искусство. У нас в Дніпрі є вже і музеї, і теж є галереї, тобто ми вже бачили багато чого. Деякі роботи у нас представлені і були навіть у широкому форматі. Ми багато могли приходити на виставки, так, в принципі, і саме місто Дніпро, воно промислове, але, незважаючи на це, то дуже багато творчих людей, які все ж працюють над собою, постійно вдосконалюються і представляють те, що вони зробили. Тож, чи не перебили ви відкриттям такого арт-простору те, що вже було в Дніпрі? Чи це є доповненням? Ну, я не думаю, что искусства может быть много. Я думаю, что чем больше его, тем лучше. Чем больше красивых, приятных мест, тем лучше. И чем более духовно обогащаются люди, тем только лучше. Зараз мистецтво насправді розраховано на такого глядача, який бачив вже все. І в світі зараз з'являються такі тенденції, коли треба вразити чимось. Чим саме вражають вас ті роботи, які з'являються у сучасному світі? Чи ви їх берете до себе? І чи можете ви потім в своєму арт-просторі їх розміщувати? Ну, якщо я правильно поняла вопрос, то при виборі предметов, конечно, я опираюсь на свой вкус, на импульс, нравится, не нравится. Но мне нравятся абсолютно разные вещи, как классика, так и что-то современное. Поэтому мне так тяжело выделить что-то определенное. А вы так собі не разделяете? Например, тут у меня будет, например, сучасне мистецтво. Тут можно віддати перевагу этничной творчості. Ой, вот как раз Оксана Масть, это же микс, и она использует писанки в своем творчестве. Поэтому сейчас вообще идет микс всего. Вообще интереснее всего миксовать что-то в чистом виде, любой стиль в чистом виде. Это очень тяжело для восприятия. Угу. Ну, є і такі варіанти, коли люди працюють в чистому стилі, так, вони працюють над цим, а є люди, які намагаються міксувати, так, з'являються в них нові ідеї, і це дуже добре, коли це поєднання гармонійне. Як визначити, що це, наприклад, вже мистецтво є, що це мистецтво високого рівня, а десь мистецтво, можливо, не дуже, не дотягує? Чи є у вас експерти, чи ви є сама експертом? Ні, я себе не позиціоную
планирую арт-экспертом. Чтобы быть арт-экспертом, надо пройти огромнейшую дорогу, огромный путь. Желательно родиться в среде определенной, в семье определенной, получить определенное образование, ложиться с этой мыслью спать и просыпаться, думая о картинах, художниках и творчестве. Я пока только к этому стремлюсь. Вообще, как такового арт-рынка в Украине пока не существует на самом деле. А чего? Но, ну вот, это уже не ко мне вопрос. Пока вот так. Но у нас очень духовно богатая нация, очень талантливая. Поэтому это компенсирует. Арт-ринок, так? Це, що це значить? Це значить, що ще повинно бути таке наповнення, яке може продаватися, так? Продаватися і в межах країни, і, можливо, за кордон, так? Або, да, можливо, да. Україна є таким осередком, де будуть ті роботи, які, можливо, були б цікаві для митців, для різних, так? Або, можливо, для експертів, чи там, можливо, для мистецтвознавців, які бачили би щось цікаве, так? І могли придбати це. Або розповсюдити по всьому світові. У нас поки що немає такої площини, чи на ваш тому, погляд? Що я коротко відповідаю, у нас немає національного музею для початку. Ну, це долітельна, глибока тема, ми її як-небудь в следующий раз обсудимо. Не дуже весела, да. Ага, тобто є такі моменти. Є ще некоторі проблеми, на пути к исправлению. Так, ну я думаю, що пані Валентино, ви тим, що от створили сучасний такий арт-простір, можливо, ви будете більше мати таких робіт, так, розширювати той кругозір, який є у нашому місті, можливо, люди будуть звертатися з інших країн. Тож на кого розраховані ті роботи, які вже є зараз у вашому просторі? Ну, я би не хотіла виділяти каких-то определенних людей. Мені кажеться, всі... Ні, взагалі, Мені кажеться, люди тянуться к прекрасному, навіть якщо хтось немножечко не розбирається в іскусстві і не може точно об'яснити, чого б він хотів, або почему йому щось подобається. Ну, то, что люди тянутся к прекрасному, красивому, к искусству, и у нас хватает для этого образования и духовности какой-то, ну, это факт. Тому, я думаю, це цікаво всім. Кожен щось знайде для себе. Для себе треба щось шукати і треба знати, як наповнюватися цим, так? Тобто треба мати освіту в першу чергу. Ні, це просто стремлення к прекрасному, гармонії. Не обязательно иметь образование. С образованием, вот, например, 5 января мы будем устраивать арт-интенсив. Я привлекла искусствоведа-эксперта Юлию Тарасенко. Это будет такой арт-интенсив «История искусства в 10 картинах». Угу. Вот, на примере шедевров мировых мы будем объяснять, рассказывать, погружать людей в историю искусства, чтобы люди лучше разбирались, ну, интересующиеся в стилях, в художниках. А до вашого простору можна просто прийти і подивитися, що там є? Да, с удовольствием. Вільно. Ми відкриті для всіх творчих людей, і не творчих, і творчих. То не творчі, стане творчими. Тобто це така ваша мрія? Да. Іменно для цього я і відкривала таке арт-пространство. Що там ще є? Люди можуть тільки прийти подивитись, чи можуть, наприклад, випити кави? Я спеціально для цього приобрела кофемашину, щоб чоловік мог прийти, розслабитися. Не обов'язково щось покупати, не в цьому суть. Можна і купити щось, що тобі подобається, можна просто побеседувати, можна посмотреть, задати вопросы. Ми з удовольствием все об'яснимо, розкажемо. Покажем своими глазами видение наше какое-то. Это только для этого. Мне хочется, чтобы там была творческая энергия, приятная, радостная, веселая, потому что уже все устали от этого негатива. Вот пусть это будет такой оазис. А люди приходят и відпочивают? Вы відчуваете, что вони набралися чогось? Да, да.
От за який це, час це, я могу, ну, как бы в этом и плюс, и минус, потому что люди приходят и по 3 часа находятся. Мне работать немножко надо, но для меня это удовольствие. Я могу об этом разговаривать бесконечно. Вы берете активную участь в этом, так? Да. Люди приходят, и вы уже начинаете захоплювати их и работами, и тем, что там может быть, например, в будущем, так? Чи запитуєте ви про їхні смаки, и что бы они хотели бачити у таком просторі? Ну да, конечно, коммерчески тоже важно, чтобы как-то это работало, правильно. Ну да, прислушиваюсь. Мне очень интересно. Я вот готова, я открыта ко всем предложениям. Мне очень интересно послушать, что-то узнать новое, поделиться тем, что знаю я. Зараз художникам непросто, да. Бо доводиться не лише працювати, а ще й думати, як заробити на хліб. Да, да. І от ті шляхи, де б продати свою роботу і що туди вкласти, аби вона була цікавою. І цікавою не просто для глядача, а цікавою комерційно. Це питання номер один, мабуть, яке задають художники і думають, як же себе реалізувати. Чи допомагаєте ви в такому напрямку їм? Это утопія, если таким образом заниматься искусством, то это, во-первых, это может к плагиату привести, к повторениям. Мне кажется, это не совсем правильно. Надо делать, быть новатором, делать что-то от души, то, что тебя не вдохновляет. Не думайте про гроші. Нет. Так? Вот про гроші подумаю я. Так, ось бачите, про гроші должен думать арт-эксперт, куратор, галерист. Я, собственно, я тоже очень творческий человек, и когда я творчеством занималась, мне было себя вообще, человек, ну это даже как бы не очень прилично, ты не должен сам себя продавать, не можешь сам себя хвалить, это должен делать грамотный специалист. Це абсолютно правильно. Да. І якщо художник буде вже комерційною людиною, то, мабуть, от та творчість, вона десь загубиться, десь, можливо, щезне, і справді він стане іншою людиною. Не зможе вже творити. Так, ну, так і треба, щоб так було. І є багато прикладів відомих художників, коли так но в за ними завжди стояли, но за ними завжди стояли люди, які їх і спонсорували, і підталкували. І розвивали це діло. Чи є от у вашому такому, ну, на вашому горизонті українські художники, на яких ви б звертали увагу, і хотілося б продавати їхні роботи? Ну, наприклад, у нашому місті. Ну, от в Дніпрі я тільки починаю узнавати. Приглядаєтесь? Так, да, я приглядаюсь. У мене во Львові дуже багато... скажем так... Поціновувачів. Да, так, да, я, там дуже сильна школа. Ну, я знаю, що в Дніпрі теж. Ну, в галереї ну, Оксана Мась – це видаючийся міжнародний художник. А трошки про неї розкажіть. Якраз можна зараз побачити її роботу. Цікава. Да, это такая, ну это ее такая игривая работа. На самом деле там сакральный смысл, как всегда, кроется. Вообще она часто использует писанки. Это художница, это художник, который представлял Украину на Венецианском биеннале в 2011 году с огромным проектом. И вот элементы этого проекта можно приобрести у нас в галерее. Значит, этот проект состоял из огромного количества писанок. На каждой писанке был изображен грех, страх, какие-то комплексы. И вот это было огромное панно. И вот потом оно было разобрано. И вот сейчас у нас можно приобрести эти писанки. Частинки, да, які вже залишилися, да, від, да, величезного, да, проекту. Также у нас есть картины Оксаны Мась, которые представлялись в известных музеях международных, на выставках, также тоже они у нас представлены. Можно просто прийти полюбоваться, потому что они действительно такие масштабные. Дуже цікаві, да, роботи. І тут, насправді, можливо, люди впізнали собаку, так? Да, яка рожає яйцо. Рожає. Вона його рожає. Угу. Якщо у когось є сумнення, вона його рожає.
Ну, насправді, знаєте, коли художник виходить вже на такий рівень, коли в нього з'являються не просто роботи, а от такого психологічного характеру, чи може там, де прихований сакральний зміст, коли людина вже пройшла той великий шлях, вона може віддати і може поділитись. І насправді дуже плідною є ця художниця, в неї величезна кількість робіт, і так вона неустанно працює над тим, щоб наповнювати себе, так, в першу чергу. Да. І це ті люди, які не думають про те, як продавати, так, бо воно саме собою йде. У нас є в Україні теж багато таких художників, які продають роботи за кордон, вони цінуються і вийшли якось, якимось чином. Як ви думаєте, що потрібно? Ким треба бути? Настільки особливою людиною? Чи що повинно бути у вас, аби ви продавались? Це коктейль всього. Це талант. Это интеллект. Ну, я, например, знаю, мы общаемся с Оксаной, если говорить вот на примере ее. Это выдающийся человек, это грандиозная личность, это не просто талант художественный. Ну, и, конечно, и где-то удача, где-то удачное стечение обстоятельств, хорошие кураторы, хорошие галеристы, которые работают с художником. Это вот совокупность всего. Хочеться побажати усім, щоб справді та сукупність зіграла на позитив, на ваш плюс величезний, аби ви стали відомою людиною, а для художника це дуже важливо. Головне, щоб вони були відомі. Пане Валентино, я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії, принесли з собою роботи. Ми і тут мали можливість подивитись на них. Вони цікаві, і це сонце в бокалі, як то кажуть, так? Така от зірка цікава, теж дуже яскрава робота. Тут теж багато чого можна побачити, в ній теж сукупність така. Тут і кольори, і частинки, і дуже гарна форма, і так все поєднується. Єднано цікаво. Ну і, звичайно ж, той зміст, який вкладає Оксана Мась свої роботи, теж він не залишає нікого байдужим. Я бажаю успіху вашому арт-простору. Хочеться, щоб він справді в Дніпрі заграв новими фарбами, щоб ви здійснили свою мрію, аби цікаві художники з'являлися там у вас. Ну і, звичайно ж, будемо з радістю чекати вас у нашій студії. Тож, до нових зустрічей і того ж самого бажаємо вам. Зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.